що пропонує Віза? Щоб за допомогою будь-якої карточки банківської можна було розрахуватися в транспорті за проїзд, в громадському транспорті. Тобто електронний квиток, який передбачає розрахунок транспортною карточкою спеціальною, можна ще буде розраховуватися і кредитною карточкою будь-якої платіжної системи, не лише Віза. Щодо платних пасажирів, безпосередньо можливості розраховуватися транспортною карточкою чи банківською карточкою, відразу як тільки будуть стояти валідатори.